Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо в ефірі Українське радіо Миколаїв. Ви слухаєте нас на хвилях 92 FM в місті Первомайську 105.9. Також ви можете дивитись нас на телеканалі UA Миколаїв. Сьогодні 30 липня, четвер, на студійному годиннику 17.16 у студії Ганна Стадніх за операторським пультом Любов Таран. Ми розпочинаємо програму «Радіо День». Як завжди, у цій порі працюємо наживо. Телефон студії 76-92-40, від міста 05-12. Тема сьогоднішньої розмови – безпритульні тварини, які перспективи прийнятої програми. Депутати Миколаївської міської ради після дворічних дискусій та обговорень прийняли програму поводження з котами і собаками та регулювання чисельності безпритульних тварин гуманними методами на 2020-2024 роки. Її вартість – 47 мільйонів гривень. Відповідне рішення було ухвалене 23 липня на сесії міської ради. У програмі «Радіо День» з'ясуємо, якими є мета і завдання програми, у який спосіб вона реалізуватиметься, коли миколаївці зможуть оцінити ефективність роботи щодо регулювання чисельності безпритульних тварин. У студії директор комунального підприємства «Центр захисту тварин» Віктор Лінник. Вітаємо вас, пане Вікторе. Вітаю. Та директорка товариства з обмеженою відповідальністю «Чотири лапи України» Олександра Ліщишина. Вітаємо вас, Олександра. Нагадаємо, що раніше на розгляд депутатського корпусу було запропоновано три комплексні програми. Однак жодна з них не набрала достатньої кількості голосів. Так звана гуманна програма міського департаменту житлово-комунального господарства була доопрацьована. Зокрема, зменшили обсяг фінансування на 13 мільйонів гривень. Спочатку це був 61 мільйон гривень, а залишили близько 47. Скоротили витрати на будівництво майданчиків для вигулу собак, встановлення сонячних батарей, кількість стерилізації тварин у поточному році. Тож, як працювали над програмою, розповідає директор міського департаменту житлово-комунального господарства Сергій Куренів. Давайте послухаємо. Нарешті сесією міської ради була прийнята програма по поводженню з тваринами. Дуже довго все місто очікувало прийняття цієї програми. Було багато прихильників одного напрямку поводження з тваринами, багато прихильників іншого напрямку. Тому департаментом ЖКГ і було запропоновано два шляхи вирішення цієї проблеми по місту. Один шлях там, де регулювання чисельності тварин передбачав можливість евтаназії як методу регулювання. Інша програма, більш гуманна, там, де регулювання чисельності було пов'язано більше з адопцією та стерилізацією тварин. Саме другому варіанту депутати, ті люди, яких безпосередньо наші містяни й обрали для вирішення подібних питань, обрали шлях більш гуманний. Програму, яку запропонували ми другу, внесли до неї невеликі зміни, зменшивши вартість робіт. На сьогоднішній день програма передбачає фінансування на 5 років у вигляді 47 мільйонів гривень. Це є від відновлення основних фондів підприємства і закупівля певного обладнання. При цьому цього року ми вже працюємо в рамках цієї програми, але залишаємося з бюджетом, який був проголосований минулого року, і бюджет на утримання та поводження з тваринами – 6 мільйонів гривень. Підприємство працює, очікує виконання всіх заходів програми вже з наступного року, але працює, оскільки програма прийнята та вже вступила в силу, працює фактично з тими обмеженнями та по тому напрямку, який передбачає проголосована програма. Я нагадую, що це був директор міського департаменту житлово-комунального господарства Сергій Куренів. Отже, він сказав, що програма вже почала працювати. І давайте поговоримо про цю програму, нещодавно прийняту. Розкажіть, будь ласка, яка мета та завдання цієї програми і на розв'язання яких проблем вона спрямована? Дякую. Так, насправді дуже, дуже гарно та чудово, що програму все ж таки змогли депутати наші проголосувати. Так, звичайно, там у нас було три програми, частина з яких там депутатів яких не влаштовували ті чи інші положення. Втім, ми знайшли, змогли знайти компроміс так серед цих трьох програм, зменшити відповідне фінансування. З прийнятої програми так прибрали будівництво вигульних майданчиків, тобто їх віднесли до повноважень адміністрації районів, які будуть цим займатися. Так, по будівництву сонячної батареї та дорога, яка веде безпосередньо до пункту стерилізації. Ну, основною
Основною метою є програми – це безпосередньо зменшення чисельності безпритульних тварин на вулицях нашого міста. Адже, як ми знаємо, це питання в нас дуже гостро стоїть, не один рік, і фактично в ньому не було якихось там позитивних порушень останні роки. Тому маємо надії та сподіваємося, та впевнені, що обов'язково з цією програмою найближчими роками ми зможемо вирішити та стабілізувати проблему з нашими безпритульними тваринами у місті. Втім, повертаючись до цих програм, які були, не можна там, на мій погляд, окремо виокремити або там стосовно методики, так, регулювання чисельності, або там відлов, стерилізація, випуск, або евтаназія. Вона там в тій чи іншій частині, обидва методи присутні в цих програмах. І в тому числі програми, яку прийняли зараз депутати, так, вона також поєднує в собі як методику відлову, стерилізації, випуску, так і методику евтаназії. Втім, просто евтаназія прописана чітко, в яких випадках вона застосовується. Так, і безпосередньо програма написана на основі чинного законодавства, і в рамках як програми та законодавства підприємство буде працювати та застосовувати обидві методики. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, у рамках цієї програми вже якісь кошти на цей рік направлені комунальному підприємству? Якщо направлені, то на що вони планують це витрачати? Фактично на цей рік були передбачені кошти в розмірі 6 мільйонів гривень. Угу. Це ще повертаючись до бюджету, який був проголосований в 2019 році на 2020 рік. Тому більш додаткових коштів не передбачено. Тому ми працюємо в рамках того бюджету, який вже виділений. Для того, прийняття програми, яке було, воно фактично ще не означає, що вона вступила в дію та починає працювати вже прямо негайно. Тобто для початку фінансування та її запуску ще необхідне нам у нас погодження Антимонопольного комітету України. Тобто так, наразі, як працівники нашого підприємства разом з департаментом житлово-комунального господарства готують цей пакет та будуть його направляти і очікувати позитивне рішення з Антимонопольного комітету, і розгляд якого його складає там до 105 днів. Втім, що ще слід додати, що основні кошти, основна сума коштів, це передбачено у нас 2021 року. Тобто все покращення матеріально-технічної бази, яке передбачено в цій програмі, воно розпочнеться 2021 року. І в основному всі ці суми, які закладені в програми, це вони є рамки, в рамках яких може підприємство фінансуватися. І все залежить від того, який бюджет прийме міська рада на наступний рік. Тобто сума може коригуватись, так? Сума може бути меншою. Може бути меншою. Тобто прописані суми в програмі на майбутні роки не означає їх фактичне виділення в тих самих обсягах, яких вони передбачені. Втім, ну, взагалом можна сказати, що програма, яка була прийнята, вона передбачає в собі взагалі комплексний підхід до проблеми з регулювання чисельності безпритульних тварин, так, адже вона передбачає, окрім роботи з безпритульними тваринами, так, це робота і з домашніми тваринами. Угу. Тобто, що саме передбачено, це у нас пільгова стерилізація для домашніх тварин, тобто для окремих категорій населення, так, угу, пільговиків, та безпосередньо безкоштовна реєстрація чіпування тварин. Так, тобто саме така робота у нас, ну, дозволить виховувати в наших громадян дбайливих та відповідальних хазяїв, так, і скажімо так, буде спрямовувати до їх відповідальності за неналежне утримання таких тварин, ну, в побуті. Зрозуміло. Олександро, питання до вас. Скажіть, будь ласка, з якою метою сьогодні ви відвідали наш Миколаїв? І знаємо, що ваша організація займається безпосередньо безкоштовною стерилізацією та вакцинацією безпритульних тварин. І ви вже неодноразово бували в нас в Миколаєві, це не перший ваш візит. Ваша думка і що ви можете сказати від того Миколаєва, який був раніше, ну, скажімо так, до прийняття цієї програми? Дякую. Я дуже рада, що нарешті сталося, нарешті програму прийняли. Я вважаю, що це дуже прогресивний крок наразі. І приїхала я в Миколаїв не просто так. Ми зараз за запрошенням міського голови плануємо провести масову стерилізацію. Це вже буде четвертий раз. Я думаю, що ми зможемо разом з комунальним підприємством обмінятися ветеринарним досвідом. І наші спеціалісти зможуть разом працювати і стерилізувати якомога більшу кількість безпритульних тварин. Також в нас є на меті розпочати і більш глибоку співпрацю. Яку саме, будь ласка, розкажіть.
Ми сподіваємося та впевнені на подальшу плідну співпрацю в довгостроковій перспективі, тобто це відкриття безпосередньо клініки. Разом із організацією «Чотири лапи», так? Так, безпосередньо. Угу. Тобто це буде, ну, скажімо так, інвестиції нашому місту, тобто для міста це фактично не буде коштувати нічого. Основний в нас буде зроблений упір на стерилізацію безпритульних тварин. Тобто, як ми бачимо, в нас достатньо їх велика кількість на вулицях, і це допоможе нам зупинити їх безконтрольне розмноження. Угу. Тобто це така приємна новина. Так, це безумовно дасть дуже позитивний результат, дозволить за якомога коротший час стерилізувати якомога більше тварин. Угу. Зрозуміло. І, Олександро, ще таке питання, про що ми говорили. Ваші враження від того Миколаєва, коли в нас не було тієї програми, ви знаєте, які в нас були і зоозахисники були проти програм, і яке було ставлення зоозахисників до комунального підприємства «Центр захисту тварин». Тоді був інший керівник цього підприємства, але були такі негаразди. Так, я думаю, що вся Україна слідкувала за подіями в Миколаєві і дуже вболівала за те, щоб гуманність перемогла. Звичайно, коли ми перший раз приїхали до Миколаєва, то навіть самі мешканці не були готові до таких гуманних змін, до позитиву, який може бути, якщо працювати в даному напрямку. Але зараз я бачу готовність. Навіть ми співпрацюємо з багатьма організаціями та зоозахисниками. Угу. Активісти міста вже зараз телефонують навіть на наші телефони і питають, коли ж ви приїдете. Мені приємно, тому що наша праця, вона вже зараз, ну, якби оцінена, і ми готові працювати і далі. І я думаю, що зараз ми зможемо об'єднати навіть зоозахисників, які були мали якісь там свої негаразди в минулому, але разом ми зможемо подолати цю проблему. Має бути співпраця, так? Має бути співпраця. І цих організацій із комунальним підприємством «Центр захисту тварин», так? Так, ми відкриті до співпраці, ми відкриті до діалогу. І вже бачили якраз містяни, як ми працюємо. Тому зараз, я думаю, що проблеми такої не буде. Вікторе, до речі, зараз як у вас відбувається співпраця з такими організаціями, з нашими безпосередньо місцевими зоозахисними? Чи взагалі вона відбувається? Так, безумовно. Наше підприємство, ну, взагалі відкрите для будь-якої співпраці, тобто, яке пропагує нашу діяльність. Так? Тобто, якщо у нас є спільна мета, безпосередньо ми відкриті до співпраці та готові до будь-якої з неї. Тобто, нам, так, нам допомагають як інформаційно, в тому числі у нас дуже активно йде робота з адопції, прилаштування тварин. Тобто, так, там всього, там, з початку року ми змогли вже прилаштувати більше 160 тварин, що є дуже гарним показником. Безумовно, це є допомогою як засобів місцевої засобів масової інформації, так, які публікують наші пости в нашій сторінці в Фейсбуці. Це дуже, дуже важлива частина нашої діяльності. Так і в тому числі з боку зоозахисних організацій. Я хочу сказати, що я поспілкувалася телефоном з головою зоозахисної організації «Фенікс» Оленою Бардан і попросила розповісти про те, як вона оцінює ухвалену програму поводження з безпритульними тваринами. Давайте послухаємо Олену Бардан. Це дуже круто те, що програма вже нарешті прийнята, тому що, як ми бачимо, вона не приймалася там майже 2 з чимось роки. І я вважаю, що це великий крок для нашого міста. Ми обрали програму. І сама програма по собі побудована на основі методики відносин, стерилізація, вакцинація, прилаштування у родинних собачок, а у разі неможливості, якщо можна, повернення до попереднього місця перебування. Я вважаю, що це правильний підхід. Я вважаю, що в принципі, якщо програма та місто почне працювати активно в цьому напрямку, то ми зможемо вирішити цю проблему, досягти успіху в цьому питанні і дійсно побачимо цей результат. Адже насправді немає якоїсь такої пігулки, яку можна обрати, і вона вирішить проблему за один день. Але якщо виключно по програмі, яка містить собі великий комплекс, тому що я коли ознайомилася з програмою, зрозуміла, що це комплексний, правильний та методичний підхід, який допоможе досягти результату, який і мені, і всьому місту потрібен.
Я вважаю, що програма гарна, потрібно тепер тільки дочекатися, коли вже нарешті вона буде профінансована та підприємство зможе по ній працювати. І тоді, я думаю, що через певний час ми вже будемо бачити результат. Ми, як зоозахисники, безумовно, будемо допомагати весь час. Це і з прилаштуванням, і у разі, якщо будуть потрапляти тварини, яким буде потрібне лікування, ми будемо, звичайно, забирати цих тварин з метою їх лікування у клініках, щоб цим не займалися КП «Центр захисту тварин». Якщо чесно, хотілося більше казати не в форматі контролю, а в форматі активної співпраці. Коли ми будемо, я певно, співпрацювати з КП, то частково будемо і бачити, як саме працює ця програма. Тому це буде такий не контроль, але просто спостереження і участь разом з підприємством у виконанні програми. Ось голова зоозахисної організації «Фенікс» Олена Бардан готова співпрацювати з комунальним підприємством, готова допомагати. Тобто має бути такий налагоджений процес в цьому, так? Безумовно, я підтримую. Тобто важливо, те, що було сказано, ще раз, що просто треба працювати в першу чергу, так? Дивлячись на те, що які зараз у нас є можливості, так, вже там з початку року ми змогли простерилізувати та відловити та простерилізувати більше ніж 750 тварин. Тобто, для прикладу, це вже в два рази більше, ніж за повний 18-й рік, і майже стільки ж за 19-й рік повний. А це ми змогли фактично зробити за 4 місяці, тому що січень-лютий бере через дії попереднього керівництва підприємство фактично було паралізоване і не могло здійснювати свою діяльність, а за квітень, травень, червень та липень ми досягли такого результату. При тому, що в нас дуже погана матеріально-технічна база та половина від штатного розкладу. Тому я впевнений, що ми зараз вже даємо результат і далі, реалізовуючи ці програми, починаючи з наступного року, ми будемо покращувати його в рази і в рази. У вас вже є заплановані якісь попередні кроки? Буде фінансування з наступного року цієї програми? Що в першу чергу плануєте зробити? А в першу чергу, та найболючіше питання підприємства – це автомобілі. Тобто з 4 автомобілів, які є на підприємстві, які нам були передані, фактично жодного не було на ходу. Нам вдалося зусиллями власними, скажімо так, також ті підприємства, поставити на колеса 2 автомобілі, але вони постійно потребують технічного обслуговування, тому ще раз наголошую, це придбання автомобілів. Наступне, це на 21 рік передбачено будівництво 40 нових вольєрів, тобто і та реконструкція тих, що в нас вже є. І безпосередньо це реконструкція будівлі, пункту стерилізації та утримання тварин, тобто де знаходиться приймальне, операційне відділення. Тобто це те, що нам дозволить покращити ефективність нашої роботи. Олександра, ваша думка, скажіть, будь ласка, як дана програма допоможе нашому місту контролювати ситуацію з безпритульними тваринами? І чи правильні кроки, наприклад, ось Віктор розповідає, з чого починати потрібно? Я думаю, що ми, якщо все ж таки наша співпраця відбудеться і ми зможемо започаткувати таку гарну ініціативу, я думаю, що якраз наша масова стерилізація безпритульних тварин, і поки комунальне підприємство прийде якби до рівня, який вони вбачають зараз, ми разом зможемо зменшувати кількість. Ну, спочатку, звичайно, як казала Олена, дуже гарно мені сподобалось, немає пігулки. Треба зробити підрахунок безпритульних тварин, знову ж таки, оцінити ситуацію. І тільки маючи перед собою реальність вашого міста, ми зможемо запланувати ряд заходів, які будуть включати в себе дуже велику кількість. І ми будемо запрошувати якраз людей з ініціативою, звичайно, активістів, які можуть прийти і стати якби партнерами для нас. Тому що проблема не може бути вирішена 5 людьми. Звичайно, ми будемо сподіватися на активну участь всіх людей. І програми нам в цьому допоможуть, тому що це рамки. А як ми вже зможемо з вами разом зробити в межах програми, це залежить тільки від нас. Від нас і від фінансування. Фінансування, звичайно. Ну, і ще раз там повторюсь, наголошую, що дуже важливо це робота з населенням. Так. Тобто так, тому що, скажімо так, не погане ставлення з домашніми тваринами наших хазяїв, їх викидання на вулицю також спричиняють ріст та безконтрольну популяцію їх на вулицях нашого міста. Тому інформаційно-просвітницька діяльність з населенням та пільгова стерилізація та безкоштовна реєстрація та чіпування. А з нашої сторони, ми не залежимо від бюджету.
міського, угу. Тому я думаю, якраз тут не буде ніяких питань. Ось і хочеться послухати про позитивний досвід міста Львова. Я поспілкувалася із позаштатною радницею Львівського міського голови з питань поводження з тваринами Оксаною Кошак, і вона розповіла, як вони впроваджували, як реалізувалася ця програма у них. Програма, яка дуже схожа до новоприйнятої в Миколаєві, діяла з 2015 по 2019 включно. Програма надзвичайно ефективна, тому що основний акцент в регулюванні скороченої чисельності безпритульних тварин полягає у прилаштуванні тварин в сім'ї. І завдяки дії цієї програми кількість безпритульних собак на вулицях за цей період, 5 років, скоротилася на понад 30%. Але у 19-му ми ще рахували, ми перші в світі порахували котів. І це також можливо, і виявилося, що у нас 6 тисяч, тобто ми розуміємо, як нам правильніше діяти тепер з котами, з максимальною їхньою стерилізацією. І вже з 2020 року у Львові розпочала дію нова, удосконалена програма, в якій практично теж нічого не змінюється, тому що акцент іде і надалі на адопцію тварин сім'ї. Єдине, що додається, це окремо розписана робота з котами, окремо розписана робота з собаками, і обов'язковим є чіпування там безпритульних собак і котів. І я скажу, що Миколаїв насправді був флагманом, тому що це чіпування ви запровадили навіть швидше, от і для домашніх тварин. Тому ми це перейняли власне від вас. Ми у Львові підійшли комплексно до вирішення питання. Ми розуміємо, що програма це лише здебільшого боротьба з наслідками. Нам потрібно власне закласти в розуміння мешканців Львова було, що викинути тварину на вулицю це є неприпустимі речі. І власне просвітництво, як акцент, який ми також взяли за основу, це з 2016 року навчання на базі предмету біологія в усіх школах Львова семикласників гуманному поводженню з тваринами, це 4 уроки в школі, один виїзний на комунальне підприємство, власне, от закладає нову гуманності в дітей. І в нас станом на сьогодні багато викликів і багато опікунів на вулицях, це стають діти, які 4 роки тому проходили оці курси. І друге, що ми запровадили обов'язково також 2016 року, це реєстрація домашніх тварин, яка в нас була доволі ефективно реалізована, тому що там за 3 роки дії обов'язкової реєстрації майже 50% населення Львова зареєстрували своїх улюбленців, тобто якщо вони губились або їх, не дай Боже, викидали, ми завжди знали, хто господар і могли повернути тварину чи навпаки притягнути до відповідальності. Я була в Миколаєві, я бачила, наскільки запалені люди, які готові реалізовувати цю програму. Я переконана, що Миколаїв дуже швидко впорається з цим викликом, який є на сьогодні. Ось це була радниця Львівського міського голови з питань поводження з тваринами Оксана Кошак. І ось вона розповіла про ті кроки позитивні, які були зроблені їхньою безпосередньо Львовом. І також там якраз йшлось і про просвітництво. Запроваджені такі відповідні були уроки навіть у школах з дітками. Скажіть, будь ласка, взагалі яких результатів очікуєте від цієї програми і коли уже миколаївці зможуть побачити оці в повному обсязі, коли запрацює ця програма і зможуть оцінити роботу цієї програми, побачити якісь безпосередньо вже результати. Беручи до уваги, що фінансування, якщо з зусиллями міської ради буде прийняти відповідний бюджет, почнеться з наступного року, відповідно будуть проведені та оголошені відповідні тендери на, скажімо так, на покращення матеріально-технічної бази нашого підприємства, так? Знову ж таки, в рамках фінансування того почнеться і робота з населенням, і по пільговій стерилізації безкоштовної реєстрації, тому я вважаю, що наступного року вже буде побачимо такі значні результати нашої діяльності та ситуації в нашій місті. Олександро, і у вас буквально одна хвилинка. Можливо, ви яких результатів очікуєте від цієї програми? Я розумію, що місто Миколаїв не ваше місто, але все ж таки ви ним також опікуєтесь. Звичайно. Це не моє місто рідне, але вже стільки років ми співпрацюємо, тому воно в мене в серці, як і в нашої команди. І я бачаю результати досить швидко. Ми з вами зробимо і підрахунок, ми подивимося, скільки стерилізуємо тварин, і зменшення або стабілізація спочатку кількості ми зможемо побачити через 3 роки. Це я вже точно знаю. А я вам дякую. Наша передача добігає кінця. Тема сьогоднішньої розмови – безпритульні тварини, які перспективи прийнятої програми. Експерти студії, директор комунального підприємства «Центр захисту тварин» Віктор Лінник. Дякуємо вам. Вам дякую. Та директорка товариства з обмеженою відповідальністю «4 лапи України» Олександра Ліщишина. Дякуємо вам, Олександра.
А з вами була ведуча Ганна Станік за операторським пультом Любов Таран. Почуємося, звичайно, побачимося. До зустрічі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».